наповнення обласного бюджету розповів очільник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З його слів, за останні 9 місяців до бюджетів усіх рівнів надійшли понад 20 мільярдів гривень податків. Пріоритетним завданням лишається контроль за раціональним використанням коштів. Детальніше – далі. Близько 21 мільярда гривень надійшло до бюджетів усіх рівнів. Про це розповів начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Це на 34% більше, ніж за аналогічний період торік. До державного бюджету, зокрема, зібрано майже 9,5 мільярдів гривень. Приріст надходжень тут в середньому дещо менший, ніж загальний, але він значний – це 29%. До місцевих бюджетів області, тобто місцеві бюджети, це ми говоримо про наші громади, понад 11,5 мільярдів гривень надходжень. А це на 39% більше, ніж в минулому році. Джерела надходжень – переважно податок на доходи фізосіб. Це пов'язано зі збільшенням кількості приватних підприємств в області. І це, звичайно, приблизно 25-30% – це ПДФО від військових, про це теж на слуху воно, як правило, у нас є. Це з загальної суми практично 2,8 мільярда гривень. Якщо говорити безпосередньо про обласний бюджет, то до загального фонду за ці 9 місяців цього року у нас надійшло понад 1,6 мільярда гривень. Це на 40% вище, ніж у 2022 році. Роботу щодо збільшення податку на землю провели в громадах регіону. Зростають надходження і від рівня акцизного збору. Що стосується витрат, то близько 70% коштів місцевих бюджетів спрямовується на роботу установ бюджетної сфери. Саме в місцевих бюджетах області передбачені кошти на такі пріоритетні напрями. Мається на увазі бюджетні кошти і наших територіальних громад, і обласного бюджету. Це на оборонні цілі. У нас було передбачено, відповідно до наших планів, нашого бюджетного цього року, близько 780 мільйонів гривень. І ми станом на сьогодні приблизно близько 570 використали за цим напрямом. На облаштування укриттів передбачили майже 430 мільйонів гривень, з яких використали 160. Із бюджетів усіх рівнів на соцзахист військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх сімей планується використати 180 мільйонів гривень. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу Ільдана.